Каналізаційне засмічення плямою лягло на душу мешканців будинку номер 8 по вулиці Свободи. Колектор забився, водоканал свою роботу виконав. Проте фекальне сміття лишилося. Особливо це ображає Ганну Іванівну, яка прибирає прилеглу до крамниць територію. Убираю здесь все, щоб блістело. І от це все пішло з колодця, видимо, весь мусор, ну, фекалії все от це по тротуару. Тутешні підприємці зітхають, вимоги до благоустрою території з боку адмінкомісії жорсткі. Тому і плитку поклали, і за квітником доглядають. А тут таке неподобство. І таке в нас постійно. Комунальники то там, то тут лишають сліди життєдіяльності. В управлінні ЖКГ розповідають, такого не повинно бути. Вони зобов'язані після себе відновити повністю в первозданному виді, так як було. Якщо це тротуар, відновити тротуари, якщо це асфальтове покриття, поставити асфальт. Говорячи про розлив фекалій по вулиці Свободи 8, Олександр Шилов зазначає, зламалася водоканальська гідромашина, що прибирала сліди фекалій. Довелося просити допомоги в комунальному підприємстві водозниження. І водопоніження відстранило в деякій степені, не 100%, звісно, так як змогли змити, ця робота була виконана руководством водоканалу. Да, не вечором, тому що ми не могли одразу вечором предусмотрети последствия. За словами чиновника, за невиконання обов'язків, вказаних у технічних умовах, комунальні підприємства можуть понести адміністративну відповідальність. Та щоб хтось реально відповів, громада про це не чула.